Очільник Білорусі Олександр Лукашенко назвав Україну новою загрозою. Про це він заявив на прес-конференції з нагоди річниці президентських виборів. Мовляв, це київська влада взяла антинародний курс. А ще звинуватив Володимира Зеленського в підготовці бойовиків, постачанні зброї та вибухівки на територію Білорусі. І наголосив, що саме тому закрив кордон з Україною. Тим часом у Києві втікачі від режиму Лукашенка влаштували акцію під посольством. Вони закликали міжнародну спільноту створити трибунал, який розслідуватиме злочини, скоєні Лукашенком. Така ж акція відбулася і у Варшаві. Нагадаю, за останній рік десятки тисяч людей побували у застінках білоруських СІЗО. Понад 600 офіційно визнали політичними в'язнями. Тисячі виїхали з республіки до сусідніх країн. Білоруси кажуть, у їхній країні панує суцільна диктатура. Однак сам Лукашенко вважає себе захисником держави. Я никогда никому ничего не диктовал и диктовать не собираюсь. Весь ресурс, который у меня есть, я должен обеспечить безопасность и сохранность созданного суверенного независимого государства впервые за многовековую историю.